Одеським правоохоронцям знадобилося 15 санкціонованих обшуків, аби виявити 49 іноземців. Усі вони перебували на території України нелегально. Сімох із них примусово повернули на батьківщину – до В'єтнаму. А ось решта потрапила до пункту тимчасового перебування іноземців. Усіх притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил перебування в Україні. Складено протоколи за частиною першою статті 203 КУпАП України та затримана до трьох діб для з'ясування обставин правопорушення.